Доброго дня, колеги. Просили показати, як змінювати налаштування в моторі Кокса АП. Це передостання генерація ендомоторів компанії Коксо. В принципі, в її налаштуваннях є майже всі компанії, ви можете бачити, які випускають ротаційні інструменти. Там є, наприклад, FKG, ми можемо вибрати BioRace, ми можемо опікальний рейс, вибрати iRace, XP Endo, ну, тобто будь-що ми можемо вибрати. Але якщо з якихось, ну, з якихось причин є цей є всі налаштування для файлів сока, якщо вам це цікаво, є SK+. Що там є, це 2018, реципрокальні файли, тобто для всіх систем, всіх файлів є налаштування. Але якщо ви хочете обрати якісь параметри, які неможливо обрати серед всіх інструментів, тоді ви маєте обрати користувацький режим, довго натиснути клавішу S, у вас починає блимати або швидкість, це RPM, і її можна змінювати до 1000 обертів на хвилину. Ще раз нажимаєте S, і ви можете змінювати торк до 3,9. Тобто, в принципі, будь-які налаштування. І автоматично це все заходить в пам'ять, і на програмі 1 ви будете отримувати такі показники. Сподіваюсь, що це було цікаво для вас, і якщо будуть якісь запитання, ви можете їх задавати тут в коментарях. Дякую за увагу.